У Євросоюз за оновленими правилами з наступного року охочі відвідати країни ЄС мають отримувати попередній дозвіл на в'їзд. Для цього українцям потрібно подавати онлайн-заявку на поїздку. Сплатити за неї 7 євро. І якщо немає проблем із законом, то дозвіл нададуть за кілька хвилин. Так обіцяють у представництві України в ЄС. Діятиме він протягом 3 років. Нове правило стосуватиметься не лише українців, а й громадян інших країн, що не входять у Євросоюз, зокрема Австралії, Великої Британії, Канади, США та Японії. Дані будуть внесені до Європейської інформаційної системи авторизації мандрівок.